27,9% включених до списку виборців прийшли у день виборів на дільниці і зробили свій вибір на найближчі 5 років. Так голосували ужгородці у другому турі виборів міського голови. Явка нижча, ніж у першому турі. Про це повідомила голова міської ТВК у 21-й годині неділі 22 листопада. У нас зареєстровано 89, ну біля 90 тисяч виборців приблизно, і проголосувало 25 146 виборців. Це приблизно на 69 дільницях. Звернень з суттєвими порушеннями у нас не було жодного. Але зараз прийдуть комісії, можливо, в них якісь є акти, якісь скарги, тоді ми побачимо. Ці всі дільниці відкрилися вчасно, всі дільниці працювали в штатному режимі, інцидентів як таких не було. Руслана Куберка каже, день виборів другого туру в Ужгороді пройшов спокійно, на відміну від першого. Проте робоча ніч для членів ТВК тільки починалася, адже з дільниць почали приносити вже результати. Першими відзвітувалися представники малих дільниць, де голосували у медичних закладах. Це госпіталь ветеранів. 100% явка, так як було 4 чоловіка голосуючих. Відповідно, всі проголосували. Все пройшло в відповідності до чинного законодавства. На щастя, все дуже спокійно. Екзит-поли в другому турі в Ужгороді не проводили, тож наразі до офіційного оголошення результатів у ЦВК дані оприлюднені від штабів обох кандидатів. За підрахунками обох сторін лідирує Богдан Андрієв.